6 жовтня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі часом дощ, вдень в горах місцями дощ. На високогір'ї місцями туман, вітер західний 7-12, вночі та вранці пориви 15-20, в високогір'ї до 25-30 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10, вдень 10-15 градусів тепла. В горах місцями вночі 1-3, вдень 3-8 градусів тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі часом слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер західний 7-12, вночі пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10, вдень 13-15 градусів тепла. У Великому Березному вночі дощ, вдень місцями слабкий дощ. Вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 11, плюс 13. У Перечині вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі 7-9, вдень 11-13 тепла. У Міжгір'ї вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вночі очікується до плюс 9, вдень до плюс 12. У Воловці вночі дощ, вдень місцями слабкий дощ. Температура вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 10, плюс 12. У Мукачеві вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 7-9, вдень 12-14 градусів тепла. У Сваляві вночі дощ, вдень місцями слабкий дощ. Вночі 6-8, вдень 12-14 з позначкою плюс. В Тячеві вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 9, вдень до 13 градусів. Хуст, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі 8-10, вдень 12-14 вище нуля. У Виноградові вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 8-10, вдень 13-15 градусів тепла. Берегово, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 12, плюс 14. У Єршаві вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вранці місцями туман, вночі 7-9, вдень 12-14 тепла. У Рахові вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вночі плюс 7, плюс 9, вдень 11-13 з позначкою плюс.